Про важливість донорської крові щораз наголошують медичні працівники, які, як ніхто, знають на практиці, крапля донорської крові рятує людське життя. На цьому постійно акцентує увагу всіх небайдужих операційна медична сестра банку донорської крові Людмила Замша. І кожного разу, коли проходить день донора, Людмила Георгіївна радо зустрічає всіх, хто за покликом душі і серця поспішає до кабінету банку донорської крові поділитися нею задля порятунку іншого життя. А сьогодні ця проблема є найактуальнішою, оскільки донорська кров потрібна пораненим учасникам АТО. Як відгукнулися наразі жителі селища і району на прохання, запрошення, заклики взяти участь в Дні донора, ми запитали в Людмили Георгіївни. Зустріла вона нас схвильована і зі сльозами на очах, оскільки щойно поспілкувалася з учасником АТО Яном Великим про те, що довелося молодому хлопчині перенести, захищаючи цілісність української держави, і які наслідки зі здоров'ям має сьогодні. Жіноче материнське серце защеміло від жалю, від болю за кожного сина, батька, брата. А тому й говорила, даючи інтерв'ю, схвильовано, намагаючись донести до свідомості кожного про важливість донорської крові. Я хочу сказати, що 24 числа у нас був День донора. Це перший в цьому році. Щороку ми проводимо 5 днів донора. Всі знають, що тепер в кожному районі Київської області не ми заготовляємо кров, заготовляє обласний центр крові. Потім з цієї крові вони нам роблять препарати крові, компоненти крові, тобто плазму, еритроцити. Тепер не називають кров, а просто еритроцити. Бригада приїжджає до нас працювати майже через кожні 2 місяці. Ми просимо, звертаємося до всіх наших жителів району і по гранту. Спасибі вам, що ви завжди нам допомагаєте і безкоштовно об'являєте. Це дуже ваша частинка є роботи, те, що ви разом з нами працюєте. Люди приходять, спасибі їм. Хочу сьогодні сказати, що скільки в нас відбулося, скільки до нас прийшло людей. Більше 50 чоловік прийшло. 36 чоловік здали кров. Решта просто не допустили до здачі крові. Ну, це такі показники. Це не то, що там щось було погане. Гемодинаміка, тобто низький цей. Людина поїла чималенько, жирненько пару днів, трансаміназа. А людина вже тепер знає, після того, як він до нас прийшов, він знає, що в нього трохи не треба їсти на ту печінку більше жирного, пити молока. Ну, хоча я й писала в газеті, що треба їсти і пити при здачі крові. Вперше в нас було 6 чоловік цей раз, молодих дітей, троє. Троє, вони вперше, ну, більш такого віку старшого. Хочу назвати Валігура Євген Сергійович Сухояр, Коломійченко Дмитро Павлович Ставищ, Гуцар Вікторія Васильівна з Ясенівки. Прийшли жителі району з нашого, з яких сіл? Ставище, Розкішна, взяли участь Бесідка, Василиха, Сухояр і Ясенівка. Решта села мовчать. Всі думають, що це так просто. Я просто хочу сказати, я зараз трошки схвильована, бо спілкувалася із головою спілки АТО, хлопців з АТО. І ви ж знаєте всі, звертаюся, люди добрі, наші діти, хай не з нашого району, але й з нашого району, лежать в Дніпропетровську, лежать в Харкові. Туди передають кров і плазму. Ми всі спимо в чистих білих постелях, біля своїх дружин, біля своїх мамів, своїх діток. Це добре. Але прошу вас, що якщо ви чуєте, що ми просимо прийти здати кров, прийдіть. Це нічого не страшно. Ви знаєте, що здача крові взагалі добре, бо у вас будуть оновлятися еритроцити, буде краще працювати печінка і селезінка, бо вони кровотворні органи. Хто, звичайно, здоровий і може цим поділитися, цією краплинкою крові, приходьте, будь ласка. Хочу подякувати окремо нашим хлопцям АТО. Представте собі. От прийшов до мене, я трошки схвильована, прийшов Ян Петрович, він очолює цю спілку, а в нього тремтить рука. Він нас дає кров, і я його постіснялася, навіть бригада, що таке, що він так труситься. Я його запитала, він каже, у мене контузія. Красива молода дитина. Ну він приходить здавати кров, бо знає, що там робиться в АТО, і як ті дітки лежать в цьому, як вони потребують цієї краплинки крові. Здають у нас Ковтун Олександр Григорович, учасник АТО, Іванчук Сергій Петрович, учасник АТО, Винар Віталій Олександрович, учасник АТО, Великий Ян Петрович, оце, що я щойно говорила, Попенко Валерій Григорович, ось він знову був, і Ковтун щойно був, Загоруйко Павло Григорович.
Діти, які пройшли цей ад, вони знають, що таке крептина крові, і як вони там гниють, і як їм треба допомогти. Тому я прошу, користуючись, що ви до нас сьогодні прийшли, прошу вас, як ви чуєте, приходьте на зов крові, на поклик цього нашого горя, бо це горе наше. Здавали і донори реанімаційного відділення, спасибі медикам. Взяли всього крові 17, більше 17 літрів. Це вже, хай це в тому, що треба для всіх, можливо, це й мало. Але краплиночка буде для якоїсь дитини, якому прилють плазму, і воно повернеться, хай може ранене, хай може після опіків, то він повернеться додому, до мами, яка його зустріне. Люди добрі, я вас дуже запрошую. Це не мені, ви розумієте, не мені, ну я вже дуже давно працюю і знаю, що це таке. І коли я, ось ми маємося знову з спілкою атовців зустрітися, хай вони вам розкажуть, що там таке робиться і як. Прошу вас, по черзі, об'ява завжди є. Прийдіть, здайте, це не страшно. Тим більше, що ви обслідуєтесь на гепатит В, гепатит С, сіфіліс, я не буду казати Люїс, сіфіліс, це ВІЧ і трансамінази, це тобто захворювання печінки, безкоштовно. Бо якби ви хтось з вас захотів обслідуватись самому, можна поїхати в Білу Церкву, там на Шевченка є поліклініка, це буде до 300 гривень. Коштувати. Це безплатно. Ви зробите добре діло, прийшли після здачі, і так вам добре на душі. Ви подивились, кожен день йде по телебаченню сводка, де скільки кого поранення, кого вбити. Там же і моя краплинка крові є. Я вас дуже прошу. Приходьте, будь ласка.